Вітаю, новини п'ятниці у вістях ТТБ. Коротко про головне. Останній дзвоник на Тернопільщині. Цьогоріч у краї понад 7 тисяч випускників. Команда з області бере участь у 5-му українському чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги. З 10 червня для обдарованих і талановитих дітей краю у таборах відпочинку працюватимуть літні школи для оздоровлення. Відлунав останній дзвоник у школах Тернопільщини. В області цьогоріч 7117 випускників. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян взяв участь у святі останнього дзвоника у Скалаті під Волочиського району, а також заклав камінь у фундамент до будови школи. Також керівник області провів робочу нараду із представниками влади, громадськості щодо відзначення 500-ліття Скалата та реконструкції міського парку. Хвилюються учителі, батьки, випускники у вишитих строях. Це таки їхнє свято, адже востаннє сьогодні вони зібралися на урочисту лінійку. Востаннє вони – 11-класники. Хочу вам побажати, щоб ви завжди, як говорили тільки що отці, були мудрими у житті, вибирали свою правильну життєву дорогу і знайшли себе. Старанні першокласники декламують привітання. Випускники вручають грамоти із почесними званнями учителям. Навіть пісні і вірші про школу звучать сьогодні особливо хвилююче. Зараз мене переповнює дуже такі враження, я висловлюю свою школу. Я не думала, що так буде. Як вчора я з'їхала, я думала, що буду плакати. А сьогодні я навіть плачу, тому що ми разом 11 років від початку до кінця. І, звичайно, сумно прощатися зі своєю школою, вчителями. Дуже люблю, звичайно, свою класну керівничку. Велика їй дякую, дуже виростила, навчила таке боротьбу, яке мені зараз. Любіть своїх вчителів і поважають. Урочисті лінійки учні та вчителі проводять у міському будинку культури не випадково. Приміщення їхньої школи потребує реконструкції. Розпочати її планують вже у червні. На це із державного бюджету виділено 5 мільйонів гривень. Школярі написали подячний лист на ім'я президента України. Шановний Вікторе Федоровичу, учні та батьки нашої школи щиро вдячні за вашу турботу та добрі справи, метою яких є розвиток освіти. Для нас приємною несподіванкою стало рішення керівництва держави про виділення коштів на реконструкцію нашої школи. У святі першого дзвоника взяв участь голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Він подарував школі плазмовий телевізор, пообіцявши незабаром ще один – для 2 перших класів. Керівник краю також заклав перший камінь і капсулу у фундамент до будови школи. Її планують завершити вже до 1 вересня наступного року. Це школа, в якій навчається біля 500 учнів на сьогоднішній день. Тут буде побудований новий спортивний здобудований зал 18х36. Знову ж таки, плавательний басейн 25-метровий, актовий зал на 300 місць, їдальня сучасна, далі цілий навчальний корпус. І думаю, це якраз цей комплекс поєднується, бачите, от стадіоном, який тут реконструюється. Така відвага Валентина Антоновича, тому що він був тут головою адміністрації, і перше, що він взяв, не побоявся взяти на себе, це в нашу школу привезти тодішнього губернатора і показати всі мінуси, які є в нашій школі. І після цього питання зрушилося з місця. До 500-річчя Скалата у місті планують реконструювати стадіон, парк, відремонтувати дороги, очисні споруди, фасади будинків. Обласне літературно-мистецьке свято в сім'ї Вольній Новій, приурочене підготовці до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка, відбудеться 26 травня на театральному майдані Тернополя. Акція пройде в рамках заходів, спрямованих на виконання указу президента України про відзначення 200-річчя Тараса Шевченка. Спеціалізовану школу номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов закінчують 85 випускників. 17 з них із золотою медаллю, 4 – срібною. До школи завітав і перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський. Його донька також випускниця цієї школи. Для школярів це радісна подія, адже скоро пора літніх канікул. Для випускників цей дзвоник є насправді останнім у стінах рідної школи. І незважаючи на те, що попереду ще випускні екзамени, та саме цей день назавжди залишиться у серці кожного.
Це наша друга дитина, яка закінчує третю школу. Відчуваю таке певну завершену дію. Тобто є така пісня Вали Пугачова «І куди уходить дєтство». От я зараз бачу, що моя друга дитина завершила свій дитячий розвиток і буде йти дорослим життям. Тобто перед нею зараз відкриті вищі навчальні заклади. Але відносно третьої школи хочу сказати, що маю певну впевненість в тій базовій освіті, яку дає саме третя школа. Тому що як і старшим сином в мене було, так само сподіваюсь, буде і з дочкою. Вони впевнено здавали іспити і поступали в гарні вищі учбові заклади. Мабуть, цю подію можна назвати певною межею, що відділяє дитинство від юності. Шкільні роки залишаються у душі кожного, світлі спогади. Адже із школою пов'язана найщасливіша пора нашого життя – дитинство. Свято для учнів, свято для вчителів і для батьків. Трішечки зіпсувала погода, але тим не менше, як ви бачите, воно зовсім не є сумнішим. Свято радісне, адже ми виряджаємо в дорогу, життєву дорогу гарних випускників. Це випускники, які задавали тон у всьому шкільному житті. Ми пишаємося ними. Напевно, я буду скучати за школою, за своїми однокласниками. Це дуже хвилюючий мій період. Я переживаю як за закінчення школи, так і за екзамени, ДПА, ЗНО. Перш за все, я би хотіла поступати в Київ або на економічний, або на туристичний. Хотілося б розвивати в нашій країні туризм, щоб люди мали можливість виїжджати, дивитися на все, що навколо нас, і привозити якусь частинку за кордону сюди, в нашу країну. Переповнюють емоції, звичайно, вже не віриться, що це останній раз в моєму житті і таке свято. І, звичайно, може, зараз кожен з нас думає, що о, вже школа, все, по школі, але, напевно, через пару років ми будемо скучати за тими часами і так далі. Куди будеш поступати? Так, думаю, хочу в юридичний університет. Неймовірне переживання, хвилювання, просто переповнюють емоції. Не віриться, що всі роки пройшли так швидко перед очима. Це буквально було в першому класі. Своїми маленькими бантиками, своїми маленькими хвостиками. І зараз вже буду танцювати з своїм батьком останній вальс. Готувати до ЗНО і куди будеш поступати? На даний момент я ще переглядаю різні варіанти на рахунок вступу, оскільки навчання в Україні досить непогане і є великий вибір. До ЗНО я вірю в свої сили і я думаю, що я зможу здати. Останній дзвоник, він і досі лунає в нашій душі, нагадуючи про те, що ми давно вже стали дорослими. Тому, дивлячись на однокласників, що впевненою ходою йдуть на зустріч своєму майбутньому, ми трохи заздримо їм. Адже в них все попереду – і злети, і падіння, радощі та розчарування, перемоги й поразки. У подальшому житті вони не раз згадають прощання зі школою, останній дзвоник і випускний вечір своїх учителів і друзів дитинства. Останній дзвоник пролунав і в Тернопільському навчально-консультаційному пункті школи для сліпих і слабозорих. Детальніше у сюжеті Наталки Грисько. 10 дев'ятикласників та 12-класників отримали документи про закінчення школи. Замість вишуканих суконь та зачісок у них зручне взуття, окуляри, а подекуди і тростина. Учні кажуть, що навчатися було важко, не вистачало підручників. Далі одні будуть шукати роботу, інші продовжать навчання у вищих навчальних закладах. Сам для себе я вирішив поступати в Київ на педагогічний факультет, на факультет фізична підготовка, так як я займаюся професійно спортом і пропагандую цей здоровий образ життя для всіх. В школі навчатися досить легко, як на мене, але є такі проблеми, як нестача підручників деколи. Один рік було, що взагалі без підручників з інтернету все витягували, вчилися. На свято прийшли і випускники попередніх років. Дівчатам Оксані і Тетяні вдалося працевлаштуватися. Однак ні умовами праці, ні заробітком вони не задоволені. Працюю тут на підприємстві. Ким? Та ми на дротах робимо новатру. От. Роботи нема. Чи виробітку? Скільки заробить, стільки нам платять зарплати. Це не залежить, що ми в наставці нам так заплатять. Ні. Скільки отримуєте в місяць приблизно? Ну, приблизно 200 гривень. До 200 гривень. Більше такого від виробітку. Скільки є? А тепер зиміту взагалі майже тако, то кажу, 150 було, певно.
У навчально-консультаційному пункті сьогодні навчається близько 50 людей різного віку, які мають проблеми з зором. Вони мають також змогу тут працювати. У нас навчаються і шкільного віку діти з 5 класу починаючи, і до 11 і 12, і ті, які не мали змоги, проживаючи у віддалених селах Тернополя, одержати освіту свого часу. Не було такого прогресивного методу навчання, як інклюзивне навчання. І вони продовжують навчання або дистанційно, або просто приходять працювати на підприємстві, працевлаштовуються і відвідують заняття у вечірній час. Ніхто не знає, чому Бог дав цим людям нести хрест вічної темряви і напівтемряви. Вони несуть його мужньо і без нарікань. А полегшити його – завдання суспільства. Цього навчального року півстолітній ювілей відзначила Тернопільська загальноосвітня школа номер 11. Про це репортаж моїх колег. У житті людини багато свят, та серед них особливе, коли шкільні будні у минулому, а цьогорічні успіхи і труднощі стали спогадом. 50 травень – півстолітній останній дзвоник у Тернопільській загальноосвітній школі номер 11 відзначили, як завжди, урочисто. Це свято усіх поколінь, які тут навчалися і навчаються. У нас кожен рік, і кожен випуск особливий, і кожен випуск, і кожен клас має свої досягнення і має свої здобутки. Цей випуск знаменний тим, що ми святкували минулого року 50 років в школі, і наші учні, випускники 11 класів, якраз було оцей 50-й є випуск. Цього року у нас 48 учнів 11 класів покинуть стіни нашої школи і підуть у дорогу. В понеділок розпочнеться для них державна підсумкова атестація, потім ЗНО, і вони будуть себе шукати своє місце в великому, складному, нашому напруженому житті. Останній дзвоник і торжество, і підбиття підсумків – відзначення тих, ким школа гордиться, хто на відмінно навчається, перемагає в предметних олімпіадах, мистецьких конкурсах. Адже школа – навчальний процес, гарний відпочинок, друзі і перше кохання. 11 школа дала мені дуже багато. Вона зробила з мене людину, можна сказати. Я її дуже люблю, люблю свого директора Літинського Павла Степановича. Дуже сильно люблю свого класного керівника, який вивів мене в цю дорогу, вивів цей світ, який мене виховав, можна сказати, разом з батьками. Це шановний Володимир Григорович. Мені ця школа дала дуже багато. Я змогла вийти в світ, показатися в люди. Я буквально піднялася з нічого заради цієї школи, яка допомогла мені стати такою, якою я є. Яка, ви запам'ятаєте школу як навчальний процес, чи може щось інше? Ви друзів маєте? Школа – це взагалі весела річ. В школі ставалося дуже приємного, як це кажуть, перше кохання, взагалі перші друзі. Шкільна дружба – це навіки, як кажуть. Я надіюся, я знайшла тут друзів для себе на все своє життя. А майбутні школи – це і першокласники, у яких все попереду, і вчителі, які, може, не один десяток літ віддали школі. Але кожен клас, кожна дитина – неповторні. Діти дуже хороші попалися цього року. Навчилися ми читати і писати. Я дуже втішна тим, що вони йдуть на канікули, маючи великий запас і знань. І мені не соромно буде потім їх випускати в 4 класі, тому що я знаю, що це діти, які мене не підведуть. Тому я, діти, вам бажаю, щоб ви гарно відпочили літом, набралися сили, наснаги, подорослішали, і ми з вами зустрінемося в 2 класі. За півсотні кілометрів від столиці майже одночасно сталися 8 надзвичайних ситуацій. Рятувати людей прибули 4 десятки швидких. Це легенда навчань для лікарів. За кубок переможця змагалися не лише команди з України, а й гості з Польщі, Литви, Естонії та Словенії. Бере участь у 5-му українському чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги і команда з Тернопільщини. 40 бригад швидкої з увімкненими сиренами. Кияни ледь стримуються, аби не затуляти вух. Так відкривається 5-й український чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги. Робота екстренки та питання доступної оперативної та безплатної допомоги перебуває в центрі особливої уваги держави, каже міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова.
Ми сьогодні склали програми для перекваліфікації медичного персоналу, який буде задіяний для роботи в бригадах екстреної медичної допомоги. Ви знаєте, що урядом прийняті рішення про підвищення соціального статусу медиків, які працюють на швидкій допомозі, і буде підвищена їм заробітна плата в відповідності до закону. І ми розраховуємо, що максимум за 3-5 років у нас буде якість надання екстреної медичної допомоги на високому рівні. З'ясувати, що сталося, поставити діагноз і надати невідкладну допомогу. На це команда медиків має 10 хвилин. Працювати лікарі швидкою мають спільно з міліцією і рятувальниками. Судді медичних раллі оцінюють і лікарську комунікабельність. Наперед старту ми їм пояснюємо правила гри для того, щоб вони зрозуміли, що і як саме вони мають поводити. Тут проблема полягає в тому, що ми симулюємо невідкладні стани. Тобто людина, яка попала в невідкладний стан, це або реально здорова людина, або є манекен. І тому, проводячи якісь діагностичні дії, кожного разу учасник команди повинен апелювати до судді, щоб йому сказав, який виявився показник. Вони не бояться ні масових уражень, пов'язаних із хімічною речовиною, ні поранених після катастрофи. 38 бригад швидкої змагатимуться 2 дні та пройдуть 8 конкурсних занять. З 10 червня для обдарованих і талановитих дітей краю у таборах відпочинку працюватимуть літні школи для оздоровлення. Так в області реалізовують соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича щодо організації літнього відпочинку дітей. 5 кращих таборів приймуть переможці всеукраїнських конкурсів учнів Малої академії наук, школи мистецтв, спортивних шкіл, дітей з багатодітних сімей, які встигли проявити свої здібності і таланти. Відбір цих дітей буде проходити відповідно у навчальних закладах, де навчаються діти, у музичних школах, де діти показують високий рівень, чи займаються, і викладачі бачать, що діти цієї, ну саме ці дітки потребують участі у цих творчих школах, і відповідно у спортивних секціях, у спортивних школах. Тобто ми відбір цих дітей покладаємо безпосередньо на викладачів, на вчителів, на педагогічний колектив, ну і відповідно на відділи освіти. Світи і відділи сім'ї і молоді. Ці літні школи запрацюють дещо пізніше, ніж звичайні табори, оскільки в їх роботі братимуть участь кращі педагоги, спортивні тренери, але уже після здачі усіх іспитів. Творчі школи будуть зосереджені виключно на високоякісних педагогічних і фахівцях в різних галузях мистецтва чи навчання, чи відповідно спорту. Тобто дитина матиме можливість не тільки оздоровитися, відпочити, але покращити свій творчий потенціал, свій рівень свого обдарованості, рівень своєї творчості чи навчання. На сьогоднішній день вже на завершенні програми саме проведення цих творчих шкіл, і які роблять і інститут післядипломної освіти, і відповідно фахівці, які мають відношення до тих чи інших шкіл. Я думаю, що ці програми будуть насиченими, цікавими не тільки для навчання, але й для відпочинку. Перебування у літніх школах таких дітей безкоштовне. За словами Наталії Найчук, державі це обходиться в 2,5 мільйони гривень. Оздоровлення виключно на безкоштовній основі, тобто діти саме цих категорій матимуть змогу оздоровитися безкоштовно, і проїзд від місця проведення оздоровлення і в зворотньому напрямку також буде ходити в вартість путівки. Квота цих дітей по кожному району і по місту Тернополю буде здійснюватися пропорційно відповідно до кількості дітей шкільного віку. Ну так вимагає закон, які проживають на території району. Тобто, якщо район має меншу кількість дітей, ну, в середньому це буде десь близько 150 путівок в місті Тернополі і 100 путівок в районі. По 2 літні табори у Бучицькому та Борщівському районах, один у Теребовлянському, уже готуються до заїзду обдарованої молоді Тернопільщини. 23 травня на горі Лисоня, що в Бережанському районі, біля Хреста Скорботи і Слави, вшанували пам'ять усіх героїв, які загинули в бою. Більше Юлія Валах. День Героїв – щорічне свято в Україні, встановлене на честь українських вояків, борців за волю України, передовсім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, січових стрільців та вояків армії УНР, УПА та діячів ОУН. Цьогоріч вдруге пам'ять героїв шанували на горі Лисоня, що в Бережанському районі. У 1941 році другий великий збір організації українських націоналістів встановив вшановувати українських героїв, святкувати День Героїв, пам'ять про тих славних наших великих героїв, які, власне, в травні віддали
своє життя за Україну. І, власне, ми щороку вшановуємо героїв різними заходами, але вдруге поспіль я спільно з своїми побратими ініціювали проведення Дні героїв на Горі Лисоня. Гора Лисоня сьогодні є символ такої боротьби, нескореності українських січових стрільців, які, власне, тут здобули велику перемогу над російськими військами. Для мене Лисоня, так само як кожне з цих місць, воно є святим і місцем поклоніння перед тими героями, котрі віддавали життя за незалежність України. І наш обов'язок якраз кожного року, незалежно від погоди, незалежно від кон'юнктури політичної, громадської, бути тут і віддавати шану героям України, людям, котрі жертовно віддавали своє життя за незалежність української держави. До поминальної молитви долучилися громадські організації області, зокрема Комітет захисту української мови, Молодіжний народний рух та Пласт. Сьогодні ми приїхали сюди, щоб вшанувати героїв, які полягли колись тут, на Лисоні, і які відстояли цю Лисоню, так? Тому що ми маємо гордитися, адже це одне з таких місць, де справді наші воїни показали хоробрість і, так би мовити, дали відсіч ворожому окупанту. Для нас, як пластунів, то в першу чергу Лисоня – це є символічне місце, тому що ми приїжджаємо сюди раз в рік, а також тепер же будемо мати таку хорошу традицію приїжджати сюди саме на свято героїв. Для нашого покоління гора Лисоня стала п'ємонтом національного відродження. Саме тут, 30 серпня 1989 року, вперше на Тернопільщині підняли синьо-жовтий прапор. У 1990 році громада знову відновила на Лисоні стрілецьку могилу. Вінки привозили, які то вкладали 10 на купу, та то обложили, та то райони, довкола ті райони. Нині на вершині Лисоні височить хрест скорботи і слави, встановлений у 1994 році як данина світлій пам'яті українських січових стрільців. На мармурових плитах викарбовані імена полеглих тут героїв, а поруч із хрестом збудована капличка для відправ і молитви. На цьому будьте здорові, до зустрічі в ефірі.